Ще один випадок дифтерії в Україні. Цього разу на Тернопільщині інфекцію зафіксували у 47-річного чоловіка. Його доправили до лікарні. За даними МОЗ, у 2017 році пацієнт зробив щеплення, тож це полегшило симптоми. Утім, від хвороби не вберегло, адже до цього чоловік не вакцинувався. Нагадаю, напередодні у столиці госпіталізували школяра із діагнозом дифтерія. Спалах цієї хвороби зафіксували також на Закарпатті.